вечора, як завжди у цій порі, вас вітає наша команда інформаційників, студія Наталі Якобсон. Розповім про останні події, які сталися сьогодні в місті та в області. На початку стисло про головне. У Миколаєві розслідують обставини загибелі військовослужбовця. Боєць 79-ї бригади за невідомих причин випав з вікна 4-го поверху. Сьогодні в Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського відбувся круглий стіл, в ході якого обговорили концепцію розвитку нової української школи. Небезпечні перегони. Миколаївські гонщики привезли нагороди з чемпіонату України серед драг-рейсерів. Далі про ці та інші події більш докладно. Самогубство чи нещасний випадок? В 79-й окремій аеромобільній бригаді з вікна на 4-му поверсі казарми, де розквартирована танкова рота, випав військовослужбовець. Постраждалого з тяжкими травмами доправили до військового госпіталю, але врятувати не вдалося. За попередніми даними, відомо, що військовослужбовець 83-го року народження, проходив службу за контрактом. Також відомо, що загиблий напередодні трагедії самовільно залишив частину. В цей час він повинен був писати пояснювальну записку. Да. Бо він тільки повернувся з самовільно залишеної частини, тому він повинен був написати пояснювальну записку. На місце пригоди одразу виїхали військова служба правопорядку, слідчі національної поліції, а також прокуратура. Слідством будуть перевірені версії щодо можливого вбивства цього військовослужбовця, а також можливий факт самогубства. Але поки що попередній ознак, який вказує на застосування фізичної сили до загиблого військовослужбовця, не встановлено. Наразі тривають слідчі дії. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом на Сході частішують обстріли позицій українських військових. Лише за минулу добу російські окупаційні війська відкривали вогонь 68 разів по нашим армійцям. Найбільш інтенсивні збройні провокації зафіксовано на Луганському напрямку. Там супротивник порушував режим тиші 36 разів. На Донецькому напрямку зафіксовано 13 обстрілів. Бойовики з гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї вели вогонь в районі Авдіївки, Новгородського, Кам'янки та Зайцево. По Новоселівці 2 та Авдіївці ворог відкривав вогонь з мінометів 120-го калібру. На Маріупольському напрямку зафіксовано 19 обстрілів. Противник порушив режим тиші в районі Мар'їнки, Широкіного, Талаківки, Старогнатівки та Гнутового з гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї. А в районі Славного бойовики застосували протитанковий ракетний комплекс. Окрім того, по Талаківці та Лебединському окупанти стріляли з бойової машини піхоти, а по Мар'їнці вів вогонь снайпер. Також по Талаківці ворог вів вогонь з мінометів 82-го калібру. В зоні проведення антитерористичної операції за добу, що минула, було виявлено один безпілотний літальний апарат. До реабілітації бійців АТО долучать дельфінів. Перший курс дельфінотерапії започаткували в Одесі для військовослужбовців Військово-морських сил. Подробиці в сюжеті наших колег з військового телебачення. Це спільний проект Науково-дослідного центру Збройних сил «Державний океанаріум» та дельфінарію «Немо». Розглядається декілька методик щодо відновлення військовослужбовців, які пройшли АТО, з застосуванням дельфінотерапії. В цьому році ця робота закінчується, але ми співпрацюємо з компанією «Немо» і проводимо сеанси дельфінотерапії, поки вони нам надають таку можливість. Тому що ми не витрачаємо державні гроші, це спонсорська допомога. Курс реабілітації розрахований на 10 сеансів. Програма змінюється від сеансу до сеансу, з'являються нові вправи. Наразі ж проходить перше знайомство військових із цими унікальними тваринами. Ми сьогодні з ребятами поплавали вместе з дельфінами, затем ми услышали, как дельфины между собой общаются с помощью ультразвука. И получается, непосредственно в контакте с животными гладили, обнимали. Я в захваті. Це просто почуття, яке неможливо передати словами. Це вперше і всім рекомендую сюди завітати. Для одеських дельфінотерапевтів це абсолютно новий досвід. Адже з бійцями, які потрапили у кризові ситуації, вони до цього не працювали. Проводили сеанси терапії лише з дітьми.
Мы очень рады приветствовать военнослужащих и считаем, что общение, взаимодействие с дельфинами, оно благоприятно влияет на психологическое состояние человека, на улучшается сон, повышается жизнестойкость организма, снижается уровень тревожности, уходят переживания, страхи, что чрезвычайно важно для людей, которые находились в напряженной военной ситуации в зоне АТО. Дельфінотерапія – це насамперед загальний оздоровчий ефект, зняття стресу і втоми, полегшення психологічних проблем. Ірина Монастирська, Анастасія Ільяш, Військове телебачення. У столиці під час прес-конференції в Інтерфаксі розповіли про ситуацію, що склалася зараз на Миколаївському суднобудівному заводі «Океан». Подробиці в сюжеті Наталі Приходько. Протягом останніх місяців у ЗМІ поширюється інформація, що начебто ТОВ «Океан Судоремонт» за сприяння Генеральної прокуратури України та Печерського районного суду міста Києва захопило цілісний майновий комплекс Миколаївського суднобудівного заводу «Океан». До того ж, журналісти приписують змову з російським олігархатом. Ні я, ні товариство «Океан Судоремонт» не має жодного відношення ні до «Газпрому», ні до російського олігархату. Ні я, ні товариство «Океан». Ніяк товариство «Океан Судоремонт» не має жодного відношення до рейського захоплення цілісного майнового комплексу ПАТ «Миколаївський суднобудівний завод «Океан». Нині колись успішно працюючий Миколаївський суднобудівний завод «Океан» знаходиться у стадії ліквідації. Ця процедура триває з 2013 року. І весь цей час навколо підприємства відбуваються якісь розбірки. Чомусь до цього часу всі мовчать про те, що насправді відбувається за ширмою так званого відродження вітчизняного суднобудування, захисту прав і законних інтересів трудового колективу та національних інтересів України. Чомусь комітет кредиторів та ліквідатор Миколаївського суднобудівного заводу «Океан» мовчать, комусь кредиторів належить 1,4 мільярда гривень. Сьогоднішня ситуація, сложившаяся на підприємстві, викликає сумніви в прозорості именно ликвидации, которой она должна быть. Потому что, ну, я так просмотрел гибридную войну, журналистов есть. Когда задают вопросы об остаточной стоимости, ответа нет. Когда задают другие вопросы, именно экономического характера нет. Это подчеркнул в своем докладе Леонид Михайлович. Поэтому нас тоже волнуют эти вопросы в целом на предприятии. Головним завданням ТОВ «Океан Судоремонт» на сьогодні є забезпечення належного зберігання нерухомого та рухомого майна. Саме це є запорукою дотримання прав та законних інтересів трудового колективу. Прав та законних інтересів кредиторів заводу та самого Миколаївського суднобудівного заводу «Океан». Станом на 4 жовтня 2016 року ми маємо попередній результат роботи арбітражних керуючих. Будівля адміністративних приміщень заводу була спішно покинута. В усіх приміщеннях панує безлад, купа сміття, розбитих меблів, усюди гуляє вітер. В цехах заводу багато спеціального обладнання та устаткування вирізано або вивезено у невідомому напрямку, або ж знаходиться у занедбаному стані і потребує значних фінансових затрат та вкладень. Наталя Приходько, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. У Києві та кількох обласних центрах відбувся страйк аграріїв. Повернемо гроші в село, нагодуємо країну. Тисячі людей вийшли під парламент, на магістралях виставили трактори і комбайни. Протестувальники вимагають продовжити мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення та повернути систему оподаткування, яка діяла до 1 січня 2015 року. Докладніше про акції протесту у наступному сюжеті. Парламент в облозі. Тисячі протестувальників з усієї України вимагають народних депутатів зупинити знищення села. Люди тримають у руках плакати з написами «Нема села, нема України». Приїхати до столиці їх змусив намір уряду з нового року скасувати останню систему підтримки для аграрних виробників. Збанкрутують десятки тисяч підприємств, люди втратять роботу, а сільські школи, садочки, лікарні залишаться без фінансування. Шановні депутати, звертаємося до вас, тому що ви отримуєте заробітну плату з податків, які платимо ми. І ми сьогодні хочемо вас запитати, за що ви отримуєте свої зарплати? За те, що пишете нам закони, які нас знищують? За те, що ви руйнуєте село?
Податкові новації відчують і мешканці міст. Вже найближчим часом харчові продукти можуть подорожчати на 40%. Оцей білий хліб, який ми маємо сьогодні в руках, до кінця року здорожчає ще на 4-7 гривень. Ми прогнозуємо, що молоко здорожчає на 8 гривень до кінця року в магазинах. Ми прогнозуємо, що м'ясо здорожчає на 40 гривень до кінця року в наших магазинах. Уже сьогодні недоїдає близько третини українців, а незабаром більшість населення остаточно перейде на дієту бідняків. У натовпі увагу привертає бабуся з ліками в руках. Мазь від ревматизму, серцеві краплі, знеболювальне, показує чек з аптеки близько 130 гривень. Каже, цього набору максимум на тиждень. А з пенсією у 1200 гривень на продукти фактично нічого не залишається. Як можна на ці гроші жити? Обещают повыситься, на 50 гривен повысили, сахар повысился, мука повысилась, все продукты. За мясо мы уже молчим. Пришел, поглядел, как в зоопарке, и пошел. Так и бегаешь по рынку, где что дешевле, там какое молоко подешевле. Посеред площі соломи викладено номер законопроекту 3851-1. Скульптура 12 метрів у довжину, щоб добре видно було з Верховної Ради. Протестувальники кажуть, може хоч так депутати звернуть увагу на законопроект, який дозволить стабілізувати ціни на харчові продукти. Резолюцію зі своїми вимогами передали спікеру парламенту. В документі владу попереджають про можливі соціальні бунти. Підтримали аграрію по всій країні. Акції протесту відбулись майже у всіх обласних центрах України. На окраїнах міст виставили сільськогосподарську техніку. Це попередження. Якщо аграріїв не почують, вона готова вирушити на Київ. А у Миколаєві неправомірна реєстрація юридичної особи може призвести до того, що об'єднання співвласників багатоквартирних будинків буде просто ліквідовано. Мешканці одного з таких будинків намагаються виправити ситуацію через суд. Позов заявлено до голови об'єднання співвласників багатоквартирних будинків «Жилець Юг» Владислава Байна. І позов не перший. Мешканці звинувачують його у підробці документів, неправомірних діях, що не дозволяють контролювати діяльність об'єднання. Председатель сфальсифицировал документы, которые были поданы на регистрацию, вследствие чего он незаконно стал председателем, что мы сегодня видели в суде, протокол его избрания от 10 числа 16 года, в котором его избрали председателем. Хотя я лично, как член правления, присутствовал на правлении нашего СББ, в котором мы его избирали. Сторона позивача ознайомилась з наданими документами, де й виявили ці протоколи. Суддя, запитавши, чи не буде у позивача відводу складу суду, розпочав засідання, яке майже одразу й закрив, через заяву відповідача, який на те засідання не з'явився. Суд правлячу комісію ухвалив розгляд справи від Пласка, оскільки відповідно до статті 169 Цивільного процесуального кодексу України в разі першої неявки відповідача, який просить про відкладення розгляду справи, розгляд справи відкладається. На такий крок відповідача члени ОСББ «Жилець Юг» очікували. Він і раніше не йшов на контакт. Ответчик не воспользовался своим правом предоставить внятные возражения письменные. Вот. Видимо, у него нет четкой правовой позиции. Он злоупотребляет своими процессуальными правами и прислал заявление о том, что он болеет в этот момент. Я думаю, что в следующих заседаниях тенденция будет сохраняться, дело будет затягиваться. Наступне засідання суду відбудеться 7 листопада. А поки триватиме судова тяганина, є ризик, що будинки, які входять до складу об'єднання співвласників багатоквартирних будинків «Жилець Юг», будуть знову передані в управління відповідного ЖЕКу. А цього люди вкрай не бажають. Олена Міщенко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Створити сприятливий бізнес-клімат разом запропонували представники міської влади. Вони продовжують зустрічі з миколаївськими бізнесменами. Цього разу обговорили основні проблеми, що заважають розвитку промислових підприємств Миколаєва. Що саме турбує миколаївський бізнес сьогодні, знають наші журналісти.
Оновлений план дерегуляції на 2016-2017 роки, що був затверджений розпорядженням Кабінету міністрів, містить понад 120 пунктів. Переважна більшість з них є результатами громадських обговорень влади з представниками бізнес-спілок, фаховими та громадськими організаціями. Миколаївська влада також запросила місцевих бізнесменів до діалогу, адже головна мета оновленого плану – виокремити найгостріші питання, які найбільше заважають розвитку бізнесу. Ми вас приглашаємо активно участвовать в обсуждении этих документов, внесении предложений своих, чтобы мы могли все это скомпоновать и отправить на правительственный уровень, чтобы были учтены ваши интересы, чтобы вы легче и нормально вели свой бизнес, чтобы государство не мешало вам вести, а только помогало. На цю вже другу за останній тиждень зустріч були запрошені представники промислової сфери бізнесу. Обговорили основні проблеми, що на даний час турбують миколаївських промисловців, а їх чимало. Зокрема, земля, а саме оформлення паперів на оренду ділянки під виробництво чи отримання документації на подовження вже існуючої оренди землі. У нас не тільки поділення землі не существує. У нас на сьогоднішній момент ми півтора року продлюваємо договір оренди дійсний. О якому виділенні землі може бути річ йти, якщо ми навіть не можемо продлити оренду землі? Це взагалі нонсенс. Друга проблема, що турбує промисловців – колосальний відтік кадрів за кордон. Бізнесмени запевняють, що робота в місті є. Та більша частина працездатного населення, що залишилося, взагалі не має бажання працювати. Всі, хто приходить, ну, як же нам положено, треба ж об'явити вакансію там, і так далі, є определений порядок дій. Всі приходять тільки ради одного – пишіть відказ. Чому вони не підійшли, мало там ще чогось і так далі. Ніхто не хоче роботи. Тому що можна отримати гроші, не працює. Питань для обговорення та вирішення чимало. Всі вони будуть вноситись до протоколу засідання та відправлятися у вищі інстанції для вирішення та регулювання. Катерина Лисюк, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Організація роботодавців «Миколаївський клуб директорів» продовжує реалізацію проєкту «Обмін досвідом між підприємцями». Цього разу обговорювали цілі, які ставлять перед собою місцеві бізнесмени. Формат цієї зустрічі відрізнявся від попередньої. Учасники спочатку розповідали про себе, а потім окреслювали цілі, що ставили і ставлять перед собою під час певних етапів ведення бізнесу. Сьогодні ми будемо працювати в форматі обміну досвідом. Підприємці будуть розказувати друг другу про те, як вони планують роботу своєї компанії, своєї команди, ділитися, обмінюватися, отримати обратну зв'язь. Тим самим робити свій бізнес краще, розуміємо друг друга. В новому сезоні наш Миколаївський клуб директорів дає предпочтення індивідуальним проєктам членів клубу директорів. І сьогодні Іван презентує проєкт, який дозволить більше комунікації наладити серед команди нашого клубу. Тому що будемо говорити про постановки цілей, задач. Хоч Іван говорить, що це не тільки о цілях питання, але в першу чергу нас хвилює те, які ми используємо інструменти для того, щоб добиватися намічених результатів. Підприємці-початківці матимуть змогу почути від досвідчених колег, як ставити собі мету і, головне, як її досягати. До речі, бізнесмени з великим стажем вже визначили основні помилки, яких припускаються, коли власну справу тільки починають організовувати. Пітер Друкер, може бути, хтось читав його книги, у нього є така фраза, що підприємництво – це не мистецтво, это не наука, это вид деятельности. То есть человек должен брать и делать, не бояться. Очень многие боятся, сидят, переживают, настраиваются месяцами, годами, пятилетками. Так ничего не делают, книжки читают. А предпринимательство, если человек хочет быть предпринимателем, он должен что-то предпринимать. Прозвучало на сегодняшней встрече несколько анонсов майбутньої діяльності клубу директорів. Клуб будущую пятницу проведет первый проект «Бизнес-завтрак». У нас будет интересный гость Виталий Казимир, и он расскажет не только о том, как он, собственно, достиг своего положения, своего статуса в компании «Приватбанк», но и сможет ответить на вопросы, которые интересуют членов клуба. Також експерти клубу директорів розпочали співпрацю з проєктом «Бізнес-інкубатор» для учасників та інвалідів АТО. Підприємці допомагатимуть під час конкурсного відбору учасників. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини.
Концепцію розвитку нової української школи обговорили під час засідання круглого столу. Захід відбувся на базі Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського. Перехід до нової української школи великою мірою залежить від професійності та підготовленості вчителя. У Міносвіті роз'яснюють, якщо педагог не буде працювати відповідно до цих програм і не намагатиметься осучаснити процес викладання відповідними методиками, то справжніх змін не відбудеться. Тому вже зараз інститути післядипломної освіти зорієнтували свої курси на новий рівень. Як ми будемо в регіональному контексті сьогодні змінювати щодо підготовки вчителів? Ми знаємо, що Миколаївський інститут післядипломної педагогічної освіти миттєво почав працювати в районах з вчителями. І от якраз сьогодні круглий стіл, де будуть декани всіх факультетів і завкафедрами спеціальності, які готують саме педагогічні кадри. Відтак змінюються методичні рекомендації для вчителів. До реформування в освітянській галузі долучаються не тільки фахівці цієї галузі, а й батьки. Усі зміни в програмах виносяться на публічне обговорення. Вищі, де навчаються майбутні педагоги, також проводять роз'яснювальні заходи. Саме тут будуть закладені наукові підвалини того, що треба формувати, як формувати. Особливо це стосується дійсно середньої школи. Але я би сказав, що це не просто нова школа середня, як ми кажемо. Бо середня, мені, чесно кажучи, само слово середня вже теж не подобається. Ми будемо вести розмову з вами про нову школу. Концепція нової української школи полягає насамперед не на навчанні із засвоєння великої кількості знань, а на освоєнні компетентності. Дитина має вміти застосовувати знання у житті та володіти навичками для вирішення проблем. Освітяни стверджують, зараз не проблема дістати інформацію, якщо вона потрібна. Проблема – правильно використати її для вирішення поставленого завдання. Саме на це буде спрямована нова українська школа. Наталя Приходько, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Осінь – найкращий період для висадки нових рослин на присадибних ділянках. Найбільший їх вибір на традиційному осінньому ярмарку – дача «Сад-город». На виставці широко представлені саджанці, дерев, винограду, як традиційних, так і районованих сортів, квіти, насіння, газонні трави, декоративні рослини, продукти бджолярства, добрива, препарати для захисту рослин, а також садово-городній інвентар. Виставка працює від сьогодні з 5 по 8 жовтня, з 9 ранку до 18 години за адресою вулиця Васляєва, 1, біля Палацу культури «Молодіжний», колишній будинок культури «Зоря». І на завершення випуску про спортивні події. В музеї «Палена гума», «Тисячі кінських сил» та «Шалена швидкість» миколаївські гонщики привезли нагороди з чемпіонату України серед драг-рейсерів. Запеклі фінальні заїзди відбулись на аеродромі у місті Запоріжжя. Драг-рейсинг, як і більшість автоперегонів, з'явився в Америці в 50-х. Простими словами, це перегони на прискорення по прямій. Якщо не враховувати гонок з поліцією, то для українських поціновувачів швидкості це відносно новий вид автоспорту. Всіх гонок із всіх автоспортів, я вважаю, що це один із найбезпечніших і найбезпечніших. Тому що, дивіться, одне діло їхати прямо, и совсем другое дело заходить в повороты. Любая кольцевая гонка, она на порядок более опасная и сложная с технической точки зрения для самого автомобиля. На відміну від Заходу, де автівки комплектують мало не гвинтокрильними двигунами, в Україні ситуація дещо інакша. У нас участвуют, как правило, машины городские, так называемый стрит-класс. То бишь машина собрана, машина може їздити по місту, у неї є номер государственный. В цьогорічному фіналі чемпіонату України брали участь більше 50 пілотів з різних регіонів України. Не стала винятком і миколаївська команда, основним суперником якої став харків'янин на досить потужному авто. Перший заїзд в класі «Стріт РВД» миколаївський пілот Ігор Богданов виграв за часом проходження дистанції. Второй заезд у меня немножко начал бензонасос давать сбой и рассаживалась смесь. То есть двигатель работал не на всю мощность. Вот. И в этом заезде мне повезло, я сделал реакцию на светофор очень быструю и как бы выиграл Дмитрия не по времени на прохождение дистанции, а по общему времени, то есть с реакцией на светофор.
Тож раптовий збій в роботі двигуна не завадив миколаївському пілоту вибороти перше місце. Та це не єдина нагорода, здобута на змаганнях. Миколаївці посіли друге місце в класі Pro RVD. До речі, нагороджував переможців найсильніша людина планети Василь Вірастюк. Олександр Гордієнко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І це всі новини, про які ми хотіли вам сьогодні розповісти. А наша інформаційна служба продовжує свою роботу. Ми продовжуємо відстежувати найцікавіші події, які відбуваються в місті та в області, щоб поділитися потім ними з вами. Тож до найближчої зустрічі в ефірі і щастить!